Європейський комітет з питань запобігання тортурам нещодавно оприлюднив дослідження про жахливі умови у вірменських тюрмах. До того ж, рішення про ув'язнення у цій кавказькій країні ухвалюється з великим поспіхом і часто недбало. Про це розповідає правозахисниця Анна Мелікян. Наші суди тяжіють до швидких вироків із тривалими термінами ув'язнення. Про їжу за ґратами мусять подбати родичі за межами в'язниці. Медичного обслуговування немає. Багато ув'язнених у тюрмі у Наборашені ще тільки чекають на судові процеси. Часто це затягується на роки. У 25-30% людей, позбавлених волі, суд досі не встановив провину. Те, що все може бути інакше, показує приклад Грузії. Після великого скандалу 3 роки тому пенітенціарна система країни зазнала ґрунтовної реформи. Скоротили термін перебування в слідчих ізоляторах і дали ув'язненим можливість працювати. Це сприяє їхній реінтеграції, каже очільник нового національного агентства пробації. Ми тісно співпрацюємо із приватними підприємствами, які надають роботу ув'язненим. На будівництві вони демонструють, чого навчилися за час ув'язнення. У спеціально облаштованих майстернях проводяться навчання для в'язнів, які відзначилися доброю поведінкою. Це один з навчальних класів. Крім того, на території тюрми є різні можливості для дозвілля і навіть власна макаронна фабрика. За роботу в'язням платять. У середньому $200 на місяць. За добру поведінку ув'язнених на вихідні навіть відпускають додому. Приміром, Малхаза Гобозашвілі, який вже 4-й рік відбуває покарання за ненавмисне вбивство. Не знаю, у якому психічному стані я був би, якби не мав цих вихідних удома. Напевно, до кінця свого ув'язнення я б збожеволів. А цього дня він нарешті може піти додому назавжди. Його сини вже чекають біля виходу. Він працюватиме разом із ними у сімейному бізнесі. У Вірменії до сучасного підходу до в'язниць ще дуже далеко. Але міністр юстиції країни Сурен Кромоян визнав потребу змін. Ми тільки-но починаємо реформувати систему. Спочатку запровадимо систему домашнього спостереження. Але одного запровадження електронних наручників замало. Щоб реформувати вірменську виправну систему, треба взятися за вирішення багатьох інших проблем, вважає правозахисниця Мелікян. Наприклад, робота із реінтеграцією у суспільне життя, із пошуком роботи. Без зайнятості та перспектив можна дуже швидко знову опинитися за ґратами, вважає Сахак Шагинян. Тюрма забрала в мене все, що я мав. Він сподівається, що зможе витримати останній рік у в'язниці.